8 вересня. Швидкі новини. Кременчук. За повідомленням Генштабу, Збройні сили України мають успіх біля Бахмута та Роботиного. Сьогодні вночі повітряні сили збили 16 шахедів з 20, які атакували Україну. Внаслідок російського удару по адмінбудівлі поліції у Кривому Розі одна людина загинула та ще 60 осіб дістали поранення. ООН веде таємні переговори з Росією щодо скасування всіх основних санкцій в обмін на зернову угоду. Президент України Зеленський повідомив сьогодні, що є інформація, що Пригожина убив Путін. Польщі заявили, що тиск України щодо агроімпорту виходить за певні межі. У Білорусі вже демонтували більше половини табору ПВК «Вагнер». Ілон Маск підтвердив зрив атаки дронів на російський флот у Криму і каже про необхідність перемир'я. Депутати Кременчуцької міської ради на сесії звернулись до президента України щодо збереження військового ПДФО в доходах місцевого бюджету. З понеділка ліцей номер 10 «Лінгвіст» працюватиме в очному та змішаному режимі. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо підписка і лайк. Thank you.